Я думаю, що буде багато людей. Можу вам відверто сказати, що ми з Поліною Лагуновою також там будемо з самого ранку. Та ми такою будемо витворяти. Між іншим, ви можете почути діджей-сет в виконанні дуету «Поп-конвейер». І багато-багато іншого ви отримаєте від телеканалу М1 саме 30 серпня на музичному марафоні «Покалі». Точно. А зараз повертаємося до конкуренції і уходимо від отечественного производителя к мировому. Там теж є конкуренція. Що какая? Там нереальна конкуренція, і всі мастодонти закордонного шоу-бізнесу між собою конкурують. Крістіна Агілера свого часу конкурувала із Брітні Спірс. З самого дитинства, ще з Мікі Мауса. З клубом Мікі Маус. Вони не поділили між собою Мікі, і з тих пір у них не задалося. Зараз же Крістіна Агілера поза всілякою конкуренцією, тому що вона працює за двох, можна сказати, навіть вдвох. І не дивлячись на свою вагітність, вона продовжує працювати в студії звукозапису і дає своїй майбутній дівчинці, я так розумію, помиляюся, послухати свій новий хіт. Пэрис Хилтон и Ким Кардашьян. Ох, светские львицы без профессии. Были на ножах дуже довгий час, я кажу, правда, без профессии. Они, наверное, платье не поделились? Столик или драгоценность какую-то? Как бы там не было, нещодавно их конфликт призупинився. Они помирились на Ібіці, на презентации одного відомого модельера и ледь не вдарили по яснах, так это называется. Непонятно, что объединяет. Алкоголь или тусовки, или другие препараты. Ну, а крім професійного сперечання и конкуренції, є сперечання любовні і зараз, як і багато років тому. Головними конкурентками в плані кохання залишаються Анджеліна Джолі і Дженніфер Еністон. Вони не поділили між собою Бреда, хоча Енджі забрали собі давно. Від нещодавно, буквально минулого тижня, Анджеліна Джолі видала новий закон для Бреда. Ультиматум! Вона йому сказала: «Бреді, іди сюди». Я сказала: «Сюди». Бреді підійшов, звісно, в капцях, заросший з бородою. Вона каже, що віднині жодного разу ти не знімався в відвертих сценах з ніякою іншою жінкою, крім мене. Тепер у Бреда два варіанти. Або озвучувати мультики, або німецькі фільми, щоб цю енергію якось реалізовувати. Або, не дай Боже, переключитися на сцени з чоловіками. Як так? Така шикарна жінка могла себе так... Опустить, я бы сказала. Такая низость. Бред на короткому... Запрещать мужчине. Бред на короткому повідочку. Ось така от конкуренція виявляється, яку не витримує Анджеліна Джолі. Даже между парой. А є в українському шоу-бізнесі люди, яким взагалі абсолютно поцимбала на цю конкуренцію. Їм це фіолетово. І один з них – це відомий український хореограф, шоумен і людина, яка за гарячим слівцем в кишеню не лізе. Це Річард Горн. І дві булки. І дві булки, так. І він, і ці прекрасні частини тіла зараз в нашому сюжеті. Не прогавте. Гарні. Скажи. Мы очень много гастролируем, мы очень много находимся за границей. Мы редко появляемся в Киеве. Были большие туры по Китаю, по Азии. Мы в первом туре только... Сколько мы? 35 городов исколесили и сделали 85 шоу. На секундочку. Фанат Сальвадора Далі і Мадонни, зірка вітчизняної хореографії Річард Горн сьогодні в зениті слави. Він не любить понтів і чхати хотів на конкурентів. У мене всі мої зірки от тут, внутрі колективу. Не в***ся. Леді Гага мені не подобається взагалі. Ну, вона обосралась. Обосралась, реально обосралась. Тобто, ну, її останнє шоу, вона якби там... Подумала, наверное, что ей можно как бы типа все, типа. Поп-конвейер зазирнув до гримерки артиста, аби дізнатися, які таланти підіймають Річарда на недосяжну для колег висоту. Конкуренція. У нас конкуренція как-то, по-моєму, нет. Ми в своєму сегменті, у нас своя ніша, ми жива легенда київського движення. Всі в одній ямі помойній варимося. Понятное дело, да? И она, и я, и вот та вот, которая сидит, да, и вы. Мы же все из одной оперы. Какая конкуренция, ребятки? Вы чё? Першими фанатами талантів Горна стали вітчизняні співаки. Разом із їхньою любов'ю Річард пізнав і зіркову жадібність. Понимаешь, в чем моя проблема? Я постоянно все людям. Білий Кіра прийшла – на. Полякова прийшла – на. Могилевська прийшла – на. Звірі прийшов – дай – на. Всем на, а мне что? Вы ну реально. Это Полякова, это что, это вообще, это слушай, она же что не увидит, то... а мне, ну что, не так, я что, вру? Мы ей программу Russian Style поставили, вот иду, здрасте, Настя.
Тучи кліпов скільки відсняли, А Оле, поверю, Оле Поляковой денег хватит расплатиться и за тебя, и за него, и за вот этих вот всех мест, и за него, за то вот этот вот коктейль, за все на свете. Только деньги, да, пока со мной не познакомилась. Russian Style программу сделала, и поехала вперед. Поп-конвейер дійшов висновку, що Річарда Горна роблять унікальним різнобічні таланти. Він і хореограф, і дизайнер, і співак, і режисер. Тому його рецепт подолання конкурентів підійде далеко не усім, а лише справжнім геніям. Не треба ні з ким соперничати, от я к чому веду. Треба бути на своєму місці, і робити своє діло, от і все. Не треба пригати, через чужі голови. Я круче, я модніше. Та йди ти, реально, понимаешь? На себя, смотри. Смотри на себя, не прыгай выше своей головы. Это самая высокая планка, которая может быть. Самая,